Мене цікавила Даша. Так. А що ми вже Мені в в етері? Телеграм важко дописатися. Тарас Ругань. Так, одразу всім, хто там долучається, давайте, котики, зайчики, підтягуємося. Зараз варто вставити рекламу, ставлю рекламу. Рогожин, Тетяна Балац. Це все у нас на рівні міні. У нас додаються всього, тепер Тетяна. Зараз буде спіч. Пишіть, як у вас настрій, звідки ви, як ви ставитеся до відставки Залужного, призначення Сирського. Це досі актуально, обтирають всі, чим тільки не обтирають. Хто чистими серветками, хто обмазує нечистим чимось, хто там прославляє Залужного, просить батя, верніся, все прощу. Про Сирського гадості пишуть. Ну, одним словом, кипіння цієї маси, воно триває, але давайте зберігати холодну голову. Сьогодні про це ми будемо говорити докладніше. На рівні міні вітаємо Люсьєну Яцевич, Коваля Івана, Тараса Рогожина і Тетяну Балац. Я розумію, чому люди додаються, тому що у нас частина етерів, вона є для спонсорів. От ви стаєте спонсором, і ви можете дивитися деякі відоси. Ми тепер будемо це практикувати. Це абсолютно правильно. Кожна праця має бути сплачена. Бачите, от Назар аж повеселішав. Я повеселішав. А ти знаєш, така Альона Яхно? Знаю, Альона Яхно. Це моя практикантка була. На програмі «Доброго ранку, Україну». Така біленька, так? На так. Порохівниця ще та. Так, і що? Виросла дівчинка з практикантки в таку серйозну мадам, яка пише умності. Ти Фейсбук читаєш? Я його нахуй не читаю, той Фейсбук. Чесно. Так, тут пишуть, значить, Євген Крилов. Ну, Євген, ваш гумор я не знаю, хто оцінить. Можливо, корова, яка тут проходить ранком повз ворота. Увага! Термінова передислокація всіх частин ЗСУ у Верховину. Наказ генерала Скрипіна. Ну, людини гумор такий. Я ж кажу, що корова оцінить, а Шабела з Фрідою. Альфред Кох. У нас два очільники Майдану, Олешко і Мосійчук. Тільки обоє втекли з України. Валера Зайцев. Зеленський підписав собі відставку. Ольга Швець. Дніпро, вітаю. У Зеленського рейтинг впаде ще більше. Люда Кук, вітання з Одеси. Всім вітання. Будь-яка думка має право, якщо ви не переступаєте червоні лінії, не переходите на особистості, не починаєте хамити, тому що тоді відвідувачів шановних нашого чату очікує видалення на 24 години або назавжди, або просто видалення повідомлення. Ну, це треба розуміти. Ну, наша хата, ми граємо за своїми правилами. Ви не забувайте, що ми збираємо кошти, і ви побачите, що у нас на гільзу Залужного, ну, на ЗСУ з підписом Залужного лишилося зібрати якихось 14% до півмільйона. Зараз там баланс 433 903 гривні 11 копійок. Ну, а щирик у нас застряг в обід на 31 100 гривнях. Це 10% від мети 300 тисяч гривень. Це для нас ми просимо, щоб ми могли існувати і розвиватися. І оце, якщо дійти до межі 300 тисяч за цей короткий місяць, лютий, 29 днів в ньому цьогоріч, і то нам тоді буде люфт на розвиток, між іншим. А Влад Граб, який в апараті, він постійно каже, ну лишіть на розвиток хоч копієчку, а от її немає на поточний момент. Хоча все одно розвиток у нас якийсь відбувається, як не крути. Так, Назар, у тебе хвилина 38. Так, і 1,5 хвилини я їх використаю. Дивлюсь різні фейсбуки. Я ж про Альону Яхно не дарма згадав. Там же ж зараз відбувається Майдан 3.0. Оце все несеться. І такий Карл Волох лох на Майдані. Розумієш, Карл Волох таки там щось говорить. І Альона Яхно теж на Майдані. І вона там світлини такі повиставляли. Ну, на небагаточисельному мітингу. Словом, ми все це вам покажемо, є і відео, і капець. Ну, просто, що вам сказати, друзі. Альона Яхно. Така вся от україночка, от, профіль, значить, про себе. Бандєровка, інтелектуалка і просто красавиця. І це все російською мовою написано, розлучена.
не встигла поміняти там у себе щось видно. Бандеровка, я не знаю, навіть Бандеровка, як це асоціюється з російськими буквами, от мені просто цікаво. Бандеровка. Бандера це всегда бляха. говорил на русском языке, на чистейшем русском Ну языке. є. Он польський не учив Це- спеціально, за версією Данила Яневського, українською добре володів, а в принципі в быту был вынужден говорить на русском языке, в городе Мюнхен особенно. Розумієш? Або в концтаборі, Є. в концтаборі в Німеччині. Ми про Бандеру сьогодні теж згадаємо в контексті Карлсона. Добре. Так що поїхали, друзі. Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй. Усім добрий вечір, слава Україні, друзі. Недаремно ми говоримо Героям ці слова. слава. Так, тому що це для нас дорогі слова, вони мають цінність, не просто так, це проговорка, як у багатьох це тепер стало, журналістів ліплять до теми, не до теми і з усіма вітаються, навіть з якимись сумнівними персонами. Я привітався з глядачами і з Назаром, от в принципі. І я хочу нагадати, що коли ви заходите на трансляху, то ставте, будь ласка, вподобайки. Тому що це нічого для вас не коштує. Нічого не коштує. І так само підписуйтеся на канал, бо підписуйка вона щось встала, знову вперлася головою в стелю. Очевидно, треба піднімати стелю. Підніміть, будь ласка. І тепер з'являються QR-коди наші прекрасні, які нам говорять про те, що ми збираємо на ЗСУ 500 000. Ці гільзи нам надав Артем Щербаківський, наш колега, він зараз на фронті. І от ця гільза з підписом Залужного, от ми її вам пропонуємо взяти в оборот, що називається, поставити 100 гривень мінімум. Можна більше поставити. Краще це робіть щитувачами QR-коду, а не прямо з Монобанка, тому що Монобанк з вас зніме одразу 100 гривень, Приватбанк так само 100 гривень, а ви можете поставити більше. Тому скористайтеся QR-кодом. Те саме стосується і щирика. Та? Якщо вам не шкода, то наведіть щитувач QR-кода, вас перекине на сторінку поповнення баночки, і ви там обираєте собі суму. Це стосується тих, хто не користується Монобанком. Так що давайте, щоб котики стрибали в нас, от всю програму, ми сьогодні хочемо добити цей збір, там не так багато лишилося. Там лишилося, якщо 434 тисячі, скільки це? 76, 75, 70, а? 65. 65? 65. Ну, нехай. Так, давайте добивати, тому що вже новий лот, він стоїть за мною. Я погарячкував, коли сказав, що крило літака, виявилося, що це не лот, що його треба віддати в хороші руки, щоб поміняти його на дрони для Фрайкора. От, але цей торшер в мене є за спиною, такий от біленький. Оце буде наступний лот. Там же от суму визначимо, тому що я дивлюсь, ви важкі на підйом. Грішин зібрав на автівку за 2 доби потрібну суму. Там 250 тисяч за 2 доби. А це в нас тягнеться історія з підписом Залужного,
Вже місяць з гаком, здається. Скільки ж можна? Залужний, ну, підпис Залужного у вас у всіх є, і гільза отака красива, відшліфована. Так що візьміть участь в розіграшу. І тим більше ваш внесок, він буде, ну, мінімум там 100 гривень для того, щоб взяти участь в розіграшу. І ваш внесок, він просто піде на ЗСУ. Це треба розуміти, і це набагато важливіший крок, ніж навіть спокуситися на гільзу. Хоча хто знає, я от зараз візьму, поставлю 100 гривень а я вже поставив 100 гривень на гільзу Залужного, між іншим. Я сьогодні там поставив з привату, там котик вискочив мені, так. Так що беріть приклад з мене. Вже 203 тисячі, було 202. Правильно, підписунька і не забуваємо підтримувати незалежну журналістику. Тут у нас, я вибач, Назар, що я ковдру, в мене педалі я передам, тобто кермо. Тут у нас ведуть один з глядачів, про Такера згадав, Назар, звати його, теж твітеска. Каже, в Такера вже 6 мільйонів переглядів, хто дивиться це лайно. Я вас можу розчарувати, тому що подивилися, то там 6 мільйонів переглядів, Америка досить велика країна, там населення більше, ніж в Рашці, ну, в принципі, вам Google допомогу. Але от Леонід Швець, якби ми до нього не ставилися, написав, що на консервативну Драдже новина про інтерв'ю Плешивого закопана далеко серед і всього іншого, і заголовок. В беззв'язному інтерв'ю Путін едва дал Такеру вставить слово. Типа, приголомшливий успіх. Ну, ось така історія цього інтерв'ю. Ми про нього поговоримо наприкінці. Тому ви дочекайтеся, там буде багато смішного насправді. Щоб не починати зі смішного, все ж таки нагадую, що зайшли, вподобайку поставили, підписалися на канал. І далі в мене тут цілий блок. Я Рома не збирав, що називається, потрошку. Тому я, напевно, не відпускаю поки що, так? Керма? Поки що я на педалях. Та-та-та. От, дивись, ну знову я про гільзи нагадую. Давайте, там лишилося добити невелику суму, насправді. Ну, по мірках наших глядачів, тобто кількості, то невелику. І друга позиція, яка теж буде розіграна в цьому ж зборі, це ось ця друга гільза, це хендмейд розпис, теж від Артема Щербаківського. Частина піде збору на злі птахи. Ну, в принципі, є таке. Бо Артем до цього має відношення. І Артем у нас, він пластун, привів 2 пластунів прекрасних, які теж потім після 24 лютого пішли. У нас ми думали, що це наша нова кров, і виявилося, що це сподівання всієї держави. Правильно? Угу. Бо Денис же приїжджав, так? Ти ж з ним там спілкувався, було діло. Ну, то було ж... Давно. Коли то ще було, дуже давно було. Як в нього справи? Та, в нас є, до речі, з ним інтерв'ю. Ну. Вітав з Різдвом. Оце все, що можу сказати. А інтерв'ю з Денчиком є у нас на Патреоні. Кому цікаво, підпишіться на Патреон, ставайте нашими патронами і подивіться те інтерв'ю. Хлопцю на той момент було, здається, 18 років. 18. І на той вам 18, і потім через рік він уже став командиром мінометного розрахунку. От таке було. Дуже цікавий чувак. І розумний, і взагалі крутий. Клас. Ну так, а Устимчик пішов волонтерити у Львів. Теж наше було сподівання. Угу. За 2 тижні просто, ну такі от пластуни, вони такі. Я не знаю, з чого їх роблять, ліплять, але за 2 тижні фактично, ну нехай за місяць навчилися всьому у нас в київській студії. Ну а далі, бачите, розкидала доля, у нас колектив поменшав, і Артем Щербаківський теж на фронті. Ні, все правильно. Ми зараз давай зробимо подяку. Подяку Влад 95-ї, як воно правильно, десантно-штурмової бригади. Ви бачили відео, де ми передавали в Верховині їм автівку, яка була куплена на ваші кошти, тому що то попередній був збір. І там хлопці плутають моє прізвище, і Бог з ним. Це не найважливіше. Ну, тобто, знаєш, ображатися, ви неправильно моє прізвище назвали. Головне, що вони дякують вам. Автівка, ви зараз побачите, вона доїхала на місце дислокації. Це Куп'янський напрямок. Так що подяка вам, глядачі. І я нагадаю, що хлопці вам передали ось таке от. Ну, тобто це безіменне, воно просто вам, глядачам, які долучилися до збору і на який було куплено необхідний транспорт. Транспорт завжди потрібен на фронті. Це розхідний матеріал, пам'ятаємо.
Дякую Роману та його глядачам Скрипін.ua та Ukraine Media Network за збір та купівлю автівки на потреби ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Отак, все. Коротко і ясно. Угу, угу. Ну, а тепер я почну з такого скрінжа повного. Хто старший, він знає цю музику. «Время вперед» вона називається. Це музика з заставки програми «Время», яка виходила на центральному телебаченні, тепер виходить на їхньому, там, цьому, на руснявому. І от я думаю, що це не мій монтаж, в принципі. Я вам хочу показати нову заставку програми «Время». Все. Ось така заставка програми «Время». Ну, І стекло. Це була мініатюра «Время і стекло». так і є. Так, у нас сьогодні в меню. Ми вам скажемо, що у нас, щоб ви не тікали, подумаєте, що ми там десь вже не цікаві і так далі. У нас все цікаво. У нас сьогодні шоу Зеленського «Залужний». У нас сьогодні ухилянт Олешко кличе на Майдан. У нас сьогодні «Who is Mr. Сирський». У нас сьогодні Рамштайн імені Остіна допоможе, і знак питання. Підтримка України партнерами, Америка мінлива, непередбачувана. І Карлсон відпрацював ротом ПУ. Ось таке у нас сьогодні меню. Так що лишайтеся з нами, не забувайте насипати нам на проєкт, бо ми працюємо, як ви знаєте. І тут в мене будуть записані коментарі наших колег, бо я дивлюся всі етери. Ну, коли вдається, та? І ранок в мене є звідти цитата Олександра Чижа, і з дня є цитата Кримової. Але після заставки програми «Время», напевно, варто показати ще, щоб у вас зовсім не опускалися руки, що сталося на Росії за минулу добу. Ну, скажімо, в Сіверському районі Краснодарського краю повідомляють про потужну пожежу в районі НПЗ «Ільський». Жителі повідомляли про серію вибухів і звуки БПЛА. Що там сталося, нам невідомо. ГУР мовчить, набрав в рота води. Тепер у пожежників там немає води, якою можна гасити. От. І там виявляється, що там не тільки цей Ільський було атаковано нафтоприродний завод, а ще один в Краснодарському краї. Про це вони пишуть безпілотниками українськими, та там є фотографії, знову таки цей відос. І це хороша інформація. Як говорить британська розвідка, що таких речей на Росії буде більше і більше. Чому, ми пояснимо. Ну от відеоінфографіка, ми вже показали обидві, та, частини, Влад? Відеоінфографіка. Так. Так. І чому побільше там буде пояснення в зв'язку з тим, що ми вам розказували. Та? Ми подивимося зараз з вами на українські Storm Shadow, які пролітають повз кацапські пускові установки ЗРК С-300 і С-400. Так, все. Це така підводка. Иди сюда, дятел, блядь. Пидор ебаный полетел. Гондон ебучий. Мені подобається, що їм Це весело. ППОшники. Так, це ППОшники. Мені подобається, що їм весело. Вони матюками збивають, значить, Storm Shadow. Ти розумієш? І це добре, якщо їм подобається, можна задовільняти їхні потреби в цьому, щоб вони раділи більше. Як співалося в радянській пісні, «Должны всі радуватися діти». І дружно в мірі жить. Там, здається, таке було продовження. Так, щось сьогодні мене потягнуло на таку херню, як радянщина. Все, припиняю цю штуку. Так от тепер про те, чому на Росії буде цього більше. Ми вже з Назаром розкладали про ці безпілотники камікадзе, так? Угу. І от, власне, там є графіка. Я додав тільки що, Влад. Так що... Так. Та-та-та. Там є картинки. Дивись.
Я тільки що Да, я додаю. Так. Просто треба розуміти, чого. Там тут вже детальніше все розкладено на фотографіях, що там як облаштовано. Тому що, ну, треба ж пояснювати, так? Ось бойова частина там 20 кілограмів, БПЛА мають довжину 3 метри, це 10 футів, і розмах крил 2,5 метри. І, схоже, крила знімаються для транспортування та зберігання. Ну, отак от він виглядає на цій англомовній інфографіці. Я думаю, що вам ці QR-коди не заважають, тому що ну, там носова частина, в принципі, тут ну, та не треба, воно, мені здається, і так зрозуміло. Так. БПЛА схоже на британські безпілотники Banshee, але не збігається в деталях і відрізняється від них. Ймовірно, це повністю український дизайн публічно невідомого виробника. Ці нові розробки дослідник вважає другим поколінням українських БПЛА одностороннього нападу. Перше покоління таких було побудовано на мантрі «краще щось, ніж нічого» і часто були адаптовані з інших проєктів БПЛА. А друге включає досвід і знання, а також оптимізоване для масового виробництва і польових операцій. Вони також потужніші і часу несуть великі боєголовки. Там мікротурбореактивний двигун JetCat P400-PRO німецького виробництва використовується. Тому ударів на Росії буде більше. І наше ППО, воно не свистить, не матюкаються, а приземляють шахеди. Є фотографії, це Дніпропетровщина, тобто мені так не подобається це Дніпропетровщина, і Саня Чиж зранку про це казав, що пане президенте, окрім там відставки Залужного, дайте вказівку Раді, хай Стефанчук нарешті перейменує Дніпропетровську область. І Катя каже, і суди, і суди. Ну, це не тільки Дніпропетровщини стосується суди, бо в Полтаві, Не тільки суди, в Полтаві є досі Октябрьський районний суд. МВС. Так, наприклад. І... Октябрьський, вау. Та-та-та, ну був Октябрь. Це не смішно, Назар. Насправді тепер район називається Шевченківський, там, де я проживав, а він був Октябрьський. От саме так. Він українською не називався Жовтневий навіть. Його так назвали, і, в принципі, його от назву скасовувала Верховна Рада. Октябрьський район. Ну, такий, знаєш, маячня на постному маслі. От, і, власне, вчора у нас в чаті там була дискусія, що на борту Іл-76, який збили над Білгородом, то там були полонені, що на сайті ГУР, але так і не було підтвердження. Сьогодні ось вам спростування від секретаря РНБО Данілова. Дійсно, в Росії зазнав катастрофи літак. От, чи були там наші полонені, я вам точно можу сказати, ні. А на основі чого? А на основі того досвіду, який у нас був після Тегерану, і на основі того, що відбувалося далі. Якщо б це відбулося, то, повірте, кількість біологічного матеріалу, те, що називається, скажімо так, от, загиблі, було в такій кількості, якщо вони кажуть, що там їх було 65, щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони обов'язково все це зафільмували, і то поле, от, воно б було все червоне від крові. От, такого там не було, в них була заготовлена вся ця історія, в них була заготовлена вся ця ситуація. І тому давайте дочекаємося, треба просто почекати. Ще раз наголошую, якщо б це відбувалося, то повірте, Лавров би там в ООН, ще одна дивна контора от, сучасності, він би там так репетував, і вони все це показували. Ось вам відповідь, тому спирайтеся, будь ласка, на інформацію, яка надходить з офіційних джерел, а не з те, що ви там одна баба мені сказала, або сусідка написала, їй кума сказала, бо тій сказав собака, який пробігав. Правильно, там стосовно цього всього, що у нас відбувається кипіння, було сказано в коментах, там десь на Фейсбуці я бачив, собака гавкає, гуси пердять. Ну, в принципі, оце все от бурління, всього, що відбувається. Давайте зберігати холодний розум. У нас під час війни, от, в принципі, такі речі, вони неприпустимі. З'ясування взаємин, політичне шоу. Подобається вам Шустер, їдьте до Шустера в Дубай. Він там таке шоу вам в халаті зробить. Ви просто будете запаморочені його просто неповторним шоу від Савіка Шустера. Хочу нагадати, кого працював Савік Шустер, на кого працював Савік Шустер, з ким працював Савік Шустер. Ну і всі решта оцих от запроданців, заробітчан, які зайд просто, які приїхали в Україну.
І завершую я перед нашою епічною частиною, яка буде стосуватися і Зеленського, і Залужного. Знову таки інформацію, яку ми вчора подавали, але тепер її ГУР перевіряє. Це вже офіційна інформація, що українська розвідка перевіряє інформацію щодо можливої появи терміналів Starlink у російських військових. Нещодавно в соцмережі X почали з'являтися повідомлення про те, що в російських військових, ймовірно, з'явилися супутники Starlink. Ну, вперше, не супутники, а супутникові антени. Ось вони вам всім знайомі. Я думаю, що це вже не є якась дивина в Україні. Якщо у нас за вікном є такий. Користувачі заявили, що бачать адаптовані Старлінки на тимчасово окупованих територіях. Про це також написав український активіст, волонтер Сергій Стерненко. Ну, Стерненко там не є, по-перше. Чи розширив Starlink покриття на тимчасово окуповані території та які ці супутники використовують у російсько-українській війні, читайте в розборці ситуації. Нас направляють, куди я не бачу. Напевно, на Мілітарний або на Defense Express. Так, все. На цьому вступна частина завершилася. Ми чекаємо на ваші щедрики. 31, вже 10. Ну, треба ще... Ну, треба Взагалі, трошки. туди. Треба на педальку газу натискати, щось малувато, щось. Ми застрягли геть зовсім. Ну і гільза Залужного, тобто для Збройних сил збір з автографом Залужного на гільзі 122 мм. Ось. Хочемо ми сьогодні збір закрити. Допоможіть нам, будь ласка. Якщо у вас не читає банк, то, будь ласка, наведіть зчитувачем QR-коду, і там ви тоді потрапите на сторінку Монобанка, де ви поставите необхідну суму. Звертаю вашу увагу. Всі інші способи донейтів у нас є на сторінці donate.skripin.ua. Ось вона перед вашими очима. Там всі ці QR-коди є, теж зчитувачами, будь ласка. Patreon, BuyMeCoffee, Монобанк, PayPal, Приват24 і крипта. Ідіть і криптуйте теж. І не забудьте дістатися до нашого магазину, де ви можете купити трофейні товари і кухлики, наші чарівні кухлики, про які ми розкажемо пізніше. Це shop.skripin.ua. Все. Телемагазин скінчився, який ви так не любили, але по-іншому ми жити не зможемо. Тому що це Такер так робив Путіну приємно ротом. Діптрот. Але зараз ми будемо говорити на небезпечну тему шоу Зеленського «Залужний». І з чого почнемо? Сьогодні. Та покажемо все, давай, а потім уже до обговорень. І, ну, просто кревні вороги, я думаю, так не обіймаються. Зеленський вручив зірку героя Залужному, герой України тепер Валерій Залужний, там був відповідний указ президента підписаний, сьогодні йому вручали цю нагороду, і так само начальнику головного управління розвідки вручали Буданову. нагороду Героя України Кирилу Буданову. Там відео є більше, Ну, воно і- 5 хвилин 54 Так. секунди, там ще багато інших людей, яких нагороджував. Ну, про Залужного я зараз буде такий, не знаю, слизька стежка, тонка крига. Знаєш, типа, Залужний так радіє, бо демобілізувався. Я коли, знаєш, що жартував, він же ж там захистив там свою дисертацію, цю кажу Каті, дивись, від армії косив. Значить, поки він там захищався, отримував там освіту ще. От. І далі світлини більше показали нам прощання Залужного. Ну, як я не знаю, прощання, де буде Залужний далі, поки що Там нема невідомо. Я прощання, думаю, там що... вони обіймаються з Сирським. Так. Так, головнокомандувач
головнокомандувач один діючий і попередній головнокомандувач. Оце теж була кандидатура, Кирило Буданов, писали так у ЗМІ з посиланням, і, коротше, багато що там неслось. І ось головнокомандувачем, і так, ще це міністр оборони Рустем Умєров із Залужним. Що там ще хто був? Там ще були і фотки Єрмака із Залужним, теж вони обіймались. Ну, коротше, Єрмак там вирішив примазатися, типу, от я теж обійму Залужного, щоб були фоточки. Як? Я уявляю картинку, теж Єрмак обійму. такий стоїть з гільзою і каже, постави мені автограф на гільзі, знаєш. Ні-ні-ні, не так було. Підходить, каже, а можна з вами сфоткатися? Я вас десь Воно бачив. так, в принципі, на монтажах і виглядає, куди пхають всюди Єрмака. Але це вже така заїжджена тема. У нас до нього ставлення, ви знаєте прекрасно, ніякого пієтету, і взагалі питання лишається підвішеним в повітрі. Хто такий Єрмак? Але це зараз не головне питання. Я процитую тобі зараз, як і обіцяв, ранковий етер і денний. Та? Саша Чіш сьогодні зранку, от вони показували звернення Зеленського вчорашнє, яке нам таких добряче переглядів дало. І сьогодні зранку теж було нормально переглядів, тому що у людей ця тема є гаряча досі, як, от знаєш, гарячий пиріжечок. Так Саша сказав, Чіш, каже, яка була важка робота у спічрайтера. Каже, от писав, виписував, уже і такі обороти, і такі. Каже, все одно нічого не може пояснити. Знаєш, от за цю, типа, завісою цих словослів'я, чи як воно, багатослів'я, ми ж... Словоблудство. Словоблудство, і виправдання, якесь виправдання своїх дій. І от, каже, так важко було, очевидно, хто там йому пише текст? Кажуть, що Сергій Лещенко часом пише, я не знаю, може Сергій Пітнів сидів, почухав тут, там почав, пишу, знаєш. Все одно ж, Зеленський читав це звернення з суфлера, це зрозуміло, не з голови. Він тільки коли пише на телефон, то ясно, що він там з голови його говорить, або в тамбурі потягу. І сьогодні в день Настя Кримова, вона обурювалася заполітизованістю процесу. Я коли верстався, ми паралельно з Назаром верстаємося, він з Києва, я з Верховини, і, власне, її думки збігалися з моїми, тому я там вирішив назвати вечірній етер, оце от шоу Зеленського Залужний. Можна було без шоу, в принципі, тому що ви самі, я розумію, що ви там шоумен, що у вас оточення Єрмаки, це все це все з 95-го кварталу. У вас, хоч як у президента, можливо, вистачить клепки припинити шоу і оцю карнавалізацію процесу. Ми ж серйозні люди, живемо в серйозній країні. Ви серйозну посаду обіймаєте. Можна було без вкидів. Сьогодні ви збирали якесь обмежене коло обмежених журналістів. Для чого ви це робите? Просто дайте знати. Нас ви не запрошуєте, ми і не просимося, тому що сумнівний бонус спілкуватися оф-рекордс, іти в Офіс Президента. Хоча таке практикують, але зараз що ви їм таке хотіли донести? Що у вас, яка є таємниця? Для чого ці були вкиди в певні ЗМІ, певним людям зливали інформацію про те, що от Залужного будуть відставляти, щоб оце розігрівали. Дехто потрапив дуже швидко ногами в сметану, туди приплівши Буданова. Купа версій, що конфлікт поміж Залужним і Зеленським. Для чого ця інформація людям? Західні ЗМІ, вони як шакали, як гієни, накинулися і почали рвати це, розносити. Наші передруковують. Куди це годиться? Ви уявляєте, скажімо, на Росії, там, де у нашого ворога, там Путін відправляє, скажімо, Герасимова у відставку. І це обговорюється широко у них там і в громадськості, і всі кажуть, ні, не відправляйте, ми так любимо Герасимова, та? Або там виходять мітинги за Гіркіна. Ні, свободу Гіркіну, свободу Гіркіну. Тобто він там як хоче, так і робить. В принципі, це і повноваження президента, вони чітко прописані. Але ви самі, пане президенте, ви самі це зробили з цього шоу. Або ваше оточення зробило це шоу. Ніхто інший це не міг зробити. І шоу Залужний, він стійко протримався в цій ситуації. Зайвого не сказав. Ніхто зайвого не сказав. А в ситуації з Сирським зараз чуток більше, про Сирського ми трошки пізніше, та?
що Залужний був, значить, де виникали тертя, пишуть активно, що Залужний вас не слухався, а ви вимагали від нього дій, а Сирський взагалі був виведений в окремий штаб, там, де він не підкорявся Залужному. Тобто ви утворили 2 штаби. І окрему посаду йому зробили. Ну, то таке, ваші справи, але не виносять це все на публіку. Такі справи робляться тихо. У вас для цього є Рада національної безпеки і оборони, з якої відомості не мають виноситися, членом якої є й чомусь Єрмак, на якій підставі мені мало зрозуміло. Тому що там ви обговорюєте державні таємниці. Так що шоу це було недоречне, абсолютно. Сьогоднішнє вручення, ну, правильно, я думаю, що це гідна оцінка, і це все з одного боку правильно, а з іншого ви далі це робите шоу. Ну, ясна річ, що ви це все, медіа цим живуть. Медіа це люблять, публіка це любить. Але під час війни давайте обійдемося без ваших шоу. І з нетерпінням все ж таки очікую я від вас особисто вибачення за слова про Майдан, про ебонітові палички і про Україну в Юрмалі, там, де ви так жартували. Яка ніби як шльондра, як хто? Ну, як проститутка ходить по світу і поневіряється, випрошує грошей. А тепер подумайте, чи не бумеранг вам прилітає за те, що ви теж тепер у світу просите допомоги. Ви ж самі це висміювали свого часу. Так що шоу не must go on. Шоу має припинитися, і чим швидше, тим краще. Тим країна швидше почне розумітися, тому що ми були дуже сильні там перші півроку початку Великої війни. Ми були дуже сильні, тому що всі згуртовано рухалися вперед. Коли починаються оці вкиди, винос сміття, шоуізація і політична боротьба, то це нікуди не годиться і цього не має бути в Україні. Я доповідь закінчив. Тепер ваша думка, пане Назаре, тисніть. Знаєш, натиснемо. Мене історія оця більше до журналістів. І те, що там офіс збирає цих журналістів там за участю президента, оці всі off-records, до цього там були якісь шашлики з журналістами, ну, коротше, прикормлюють, так би мовити, да? Щоб потім отримувати, ймовірно, першими якісь інсайди, хоча зараз ці інсайди просто чисто майже одночасно всім розкидують медіа друкованим в основному. А потім ці журналісти приходять на off-records там до президента, чи там вони якимось способом комунікують, не знаю, онлайн чи прямо в офісі. А просто мені цікаво, вони там щось таке розповідають цим журналістам, що потім журналісти не можуть розказати суспільству. Ну, функція журналістів яка? Доносити суспільно важливу якусь інформацію, правда? А тут ти йдеш, типу, з заткнутим ротом туди і далі ти цю суспільно важливу інформацію не розкажеш нікому. Яка користь, в мене просто питання від цих зустрічей? І чому тепер у нас з'являється якась окрема каста журналістів чи навіть суспільства, типу каста журналістів, які потім нічого не розкажуть? Нехай каста журналістів, так, оцього середовища, да? Просто, ну, для чого це тоді, коли ці журналісти не зможуть нічого розказати далі, такого таємного, що вони мають знати, типу, ці журналісти? Ми теж, якби суспільство, хотіло б знати, що ви там розповідаєте і про що ви трете. Мені от сенс цих зустрічей. Чому вони мають цією унікальною інформацією володіти, а інші ні? В мене повне нерозуміння цього. Чому із суспільством, з влади ніхто не комунікує або комунікує як Міністерство оборони. Нічого там конкретного не кажучи, ну, коли, типу, пішла ця хвиля, що ось Залужного вже там Зеленський звільнив, є там указ чи щось типу такого, а Міністерство оборони написали, шановні журналісти, ні, це неправда. Що неправда, куди неправда, якісь оці розмиті пояснення. Прес-секретар Умєрова, в принципі, це ж Роман Вінтонів. Досвідчений журналіст, він же Майкл Щур, телебачення Торонто. Ну, значить, краще не написав.
Або писав з чиїмось погодженням, от, щоб воно так звучало і не так, і не так. Тому що ми бачили перші повідомлення вчора, які були. Ти просто читаєш, а по факту ти щось читаєш, а конкретики немає. Потім так само повідомлення головкома на той момент, що Валерія Залужного, читаєш якусь прощальну записку, і все. Конкретики теж немає. Потім аж виходить. І міністр оборони потім уже таку типу ясність вносить так. Ну, і так. це стає зрозуміло, що таки да. Ну, а потім і потім з'являється- вже несеться Так. І тут звернення у нас президента, в де чаті, вже все. в чаті кипить, і мене на фронт відправляють. Скрипін, ви теж, Олексій Ляшенко. Скрипін, ви теж ображений, хочете начебто єдності, але через вкидок роз'єднання. Для чого це у вас? Ви погано, напевно, чуєте. Чуєте погано. Я кажу, що так не має бути. Шоу не має тривати. У нас під час війни взагалі шоу подібного, інформаційних шоу, політичних шоу не має бути взагалі. Як має відбуватися керівництво державою під час воєнного стану? Я ж не скажу нічого нового. Зібралися на РНБО, зібралися на Ставці, ухвалили рішення. І про відставки теж, за зачиненими дверима. Ухвалили, погодилися, руки потиснули, оголосили рішення. А все решта треба мовчати і не виносити журналістам потаємну інформацію. Назаре, тут є пояснення. Ти знаєш, от з висоти досвіду журналістської роботи, я 34 роки в журналістиці, так вийшло вже, то багатьом журналістам дуже подобається бути обраними. Я про це казав. Це стара гвардія журналістики, зараз вона ображена, оця медіаспільнота так звана. Вони дуже любили, у них почуття, що вони володіють ексклюзивною інформацією, яку вони можуть винести назовні. Так? Тобто, яку їм хтось в дзьобик поклав, і от вони все, мені довіряють, я знаю таке, що ніхто не знає. І мені за це нічого не буде. Так? Бо я ж журналіст, все. І так, в принципі, робилися і журналістські розслідування, абсолютна більшість. Так з'являються публікації з посиланням на джерела. Журналіст несе відповідальність, в принципі, коли він публікує певну інформацію. Все це обумовлено законом. Якщо ти виносиш інформацію, яка є суспільно важлива, реально суспільно важлива, а не якийсь злив, то так це вітається. Скажімо, про злочини президента. Про Януковича, наприклад. Якщо це з'являється, то це суспільно важлива інформація. А оці підкилимні ігрища, вони не є суспільно важливою інформацією. Це ви просто граєте на руку певним людям в певній політичній ситуації, а під час війни ви граєте на руку ворогові, який тішиться, що ось там уже починається розгардіяж. Ось така історія, дуже проста. А ці журналісти, це вже нова генерація ходить на такі зустрічі, і мені це, чесно кажучи, не радісно, а прикро. І не тішить зовсім. Тому що той самий синдром – доступність до якоїсь секретної інформації. Офіційна інформація має оприлюднюватися ким? Речником. Вона бути чітко артикульована, а не прощальними записками на Фейсбуці, в Телеграмі, в Твіттері або де-інде. Бо ми потім сидимо і складаємо пазли. А що ви хотіли цим сказати? А вам подобається, бо у вас шоу must go on. І кожен ризикує втратити обличчя в цьому шоу. І країна втратити ризикує не тільки обличчя, а всю державність, між іншим, в цьому шоу. Тому нам це шоу не подобається. І ми вчора про це говорили, про ці пазли, які треба збирати і розгадувати ваші ребуси. Дякуємо за нагородження Залужного Буданова. Дякуємо, в принципі, цим великим людям, українцям, за їхню велику справу в обороні і, в принципі, в незалежності України. Мене тут це цікавить, знаєш, Мар'яна Безугла. Оцей її рот, який відкривався постійно, який не затикався, чисто працював на дискредитацію Залужного. Мар'яна, не знаю, який там по батькові, неважливо, вона, її, здається, з партії виключили. Вона досі залишається заступником голови оборонного комітету. Не знаю, як воно там досі це є. Хоча її ж там всі ці члени сказали, що давай, треба проголосувати в Раді, вже в залі засідання, аби її виключити з цієї посади. Нічого подібного не відбувається. Вона там, це ж
Мар'яна Безугла просто казала, що нам потрібен якийсь план, бла-бла-бла. Вона там уже останній момент, вона казала, дивіться, Залужний цей, в нього засмага на обличчі не від того, що він там воює, а від того, що він бухає. І от вона просто прямим текстом це писала, критикувала його, там оце все. От мені тепер, і ми бачимо знову ці офіційні повідомлення, що треба якийсь план на 2024 рік. І виходить, що Мар'яна Залужна оце все артикулювала словами там діючої влади Правильні тільки в свій питання специфічний спосіб. Правильні питання ставиш. Мені просто Що цікаво, це коли було? ж у Залужного мусив бути час, щоб бухати. Так само, як Зеленського звинувачують, що він сидить на наркоті. Знаєш, коли в них є час на це? Мені просто цікаво. Я тут з нашою адміністративною роботою не встигаю там все зробити за день. А це президент країни, це головнокомандувач Збройними силами. Всі сіли, закрилися в кабінеті і давай, нюхать і бухать, нюхать і бухать. Та, ну ви так собі уявляєте? Ну це примітивна маніпуляція. Мар'яна Безугла, сьогодні, я тепер процитую ще одну ведучу, Катю Супрун. Вони сьогодні зранку з Сашком обговорювали Мар'яну Безуглу, і Катя сиділа, каже, Мар'яна Безугла, каже, та це наш Жириновський. Тобто це вербальний отвір того, хто нею керує, хто робить через неї вкиди. Вона, в принципі, не на своєму місці. Я, як громадянин України, кажу, я не задоволений. Вона не може бути заступником комітету по обороні. Ну, от не може бути Мар'яна Безугла. Вона божевільна просто. Це я ставлю дистанційний діагноз. Таких божевільних в політиці вистачає. Там взяти Колю Тищенка, Мар'яну Безуглу, з іншого боку теж повно, отако. Розумієш? Олег Ляшко, який землю їв. Ну це ж божевілля. Можна тут, знаєш, можна згадувати, а Ірина Геращенко, яка на колінах проїхалася по сцені під час дебатів на стадіоні, стала на коліна, коли Зеленський спровокував, а я їду ще так, кажу, слухаю, ми там в Єгипті їхали тоді, і слухали на телефоні дебати. Кажу, ну хто перший там зараз на коліна встане? Петро, кажуть, та ні, проїхалася Геращенко на колінах по сцені. Гепнулась, я кажу, класно. Це ж божевільні. От реально це неадекватні люди, які готові землю їсти, і не тільки землю їсти, а земля складається, як ви знаєте, не тільки з кремнію, вона складається із гною. І нам не треба цікавитися, як ви їсте гній. Нас це, от, в принципі, мало цікавить. І тому ти правильно сказав. А Катя сказала, це, каже, такий Жириновський, ну, просто аватар того, хто нею керує. Хто нею керує, далі можете висувати версії в чаті. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайки. І якщо ви думаєте, що ми тут будемо робити зауваження тільки президенту з його шоу, яке не може ніяк скінчитися, бо треба бути більш серйозним. Над Україною зараз величезна загроза, ну от є, серйозно. З постачанням зброї і так далі, з мобілізацією. Там багато хто прочитав правильно його виступ і розклав на складові, що в цьому виступі, значить, виправдовування, які не могло бути їх і не бути. Чому ви призначили Сирського? Ну, одним словом, що тепер, може, з'являться і ті безпілотники на фронті, і іноземна зброя, тому що треба показати, хто молодець. Я молодець, ну, Зеленський, та? Що ось я так правильно зробив рокіровку. Це не час для ігор, абсолютно зараз. Я ще раз кажу. Кажи, Назарчик. Я бачу, Я хотів просто ще пригадати із оцю історію з Бігус.Інфо. Це теж якби відповідальність президента Зеленського, оскільки він теж відповідає за Службу безпеки України. І хотілося б теж якоїсь тут реакції від президента почути теж, що буде розслідування і всіх притягнуть до відповідальності, словом. Замовників я маю на увазі, а не виконавців. Виконавців, само собою. Так, от. ну, Є таке сподівання, що це відбудеться. Так, оце от шоу, Так. воно стосується не тільки Зеленського, насправді. Зараз буде неприємно для тих, хто зараз Зеленського обмазує в нашому чаті і думають, що ми от встали просто на сторону світлого, тобто сиво-чолого. Ні, так не є, але перед тим, як ми перейдемо до наступної оцієї складової шоу, в шоу, як відомо, бере участь не один актор, це не стендап. Тут різні трупи за лаштунками, значить, сидять, підсиджують. Але у нас є гільза з підписом відставного вже головнокомандувача Залужного, Героя України.
Давайте доб'ємо цей збір сьогодні. 88%. Лишилося не так багато. Ставте 100 гривень і кратно 100. Якщо у вас не зчитує банк QR-код, то скористуйтеся просто зчитувачем QR-кода на телефоні, вас перекине на сторінку Монобанка, ви там можете обрати будь-яку суму. Ну і не забувайте підтримувати нашу роботу. Це от фіолетовий, оцей от, як воно називається, лічильничок, та, з котиком. Те саме стосується QR-коду, і не забувайте, що ми працюємо для вас. І ми абсолютно незалежний проєкт, тому що ми не працюємо ні на Офісу Президента, ні на його опонентів. Взагалі дуже критично ставимося до всіх політиків. Така наша робота. Журналістика називається. Отже, ухилянт Олешко кличе на Майдан. Та оближні! Та на що їх лизати? Пішли від маслаєм! От, пішли! Сашко, чув скоріш! Пішли від... Я думав, чи взяти Ладно. Олешка сьогодні на етер, там, де він розказує, чого він за кордоном опинився. Але зараз до Олешка ми дійдемо. Значить, Карл Волох, Одне якого ти рішення. сьогодні нарив. Ти будеш О, читати та. Карла Волоха, чи я? Голос. Та я думаю, в тебе краще вийде. Ти думаєш? Мене Я тоді такий перед тим, голос як не прочитати, дуже, так. розкажу одну історію про Карла Волоха, яку тобі перед етером розказував, що там в Дніпрі на фестивалі, фестиваль блогерів був, проводили його, може і далі проводять, не знаю, мене туди вже не запрошують. Але Карл Волох там був призначений модератором на одній з панелей, ну, і він відомий своїми порошенківськими поглядами. Він був модератором панелі. Ну, модератор той, хто не говорить багато. То він таку там промову затулив на 20 хвилин, що ми вже думали встати і вийти з тієї панелі, тому що нам слово не давали. Його намагалися зупинити. Ні, чувака несло, причому несло конкретно. Це, між іншим, ще один, я вважаю, з божевільних, ну, на кшталт Мар'яни Безуглої, тільки з іншого боку. Що пише Карл Волох сьогодні в Фейсбуці? Думаю, я розумію, чому ви доволі стримано, принаймні зовні відреагували на мою ідею зустрітися сьогодні на Майдані. Вас, як і мене, розриває між бажанням висловити незгоду із вчорашнім рішенням Зеленського і відповідальністю патріотичних громадян, котрі категорично не готові викликати турбулентність всередині воюючої країни і тим, ймовірно, підіграти ворогові. Категорично обіцяю, що до жодних дій з дестабілізації країни я вас закликати не буду, але порадитися, як на мене, варто. Є в мене певний план, який ми з вами сьогодні і обговоримо. До того ж, влада цілком може на звільненні ВФЗ, це Валерій Федорович Залужний, не зупинитися, тому має розуміти, що люди готові активно протестувати. В країні є. Тому давайте зустрінемося о 17-й на Майдані біля стели і поширте цей допис, будь ласка. Добре, що не 20 хвилин довелося читати. Так, і що? Ну, це вичерпний допис. Карл Волох таки прийшов на Майдан, це я дізнався. Ну, ми Я ж побачимо. не знаю, як він там. Ну, там темно. Ні, ну то Альона Яхно написала і виклала там світлину, де він там сидить і щось стоїть, точніше, щось людям розказує. Волох говорить тут на Майдані. От, так що він туди таки прийшов, і Альона Яхно там була, крім Олешки, чи Олешки, чи як він Олешко. там цей гамно. Це Мирослав Олешко. Тепер, а Олешка ти читай, це тобі Наступний. покарання. Добре. Значить, дивіться, покажіть, будь ласка, цей допис у Фейсбуках. Завтра о 17-й народ збирається на Майдані біля стели. Як ви бачите, там... отак от було. Вернешся очолити Майдан. Головне, щоб з новим головнокомандуванням на чолі Зеленського ти сам в Європі не опинився дуже скоро, каже Олешко, відповідаючи там Мар'яна П'єцух, це журналістка якійсь зі Львова. людині. Це Ага, Мар'яна П'єцух, зрозумів. журналістка зі Львова. Дякуємо Наталі Поліщук, ви стали теж на рівні міні-спонсором. Ставайте спонсором, щоб бачити наші відео, які закриті для всіх. Так, і тепер до суті. Ти сьогодні назбирав відосів, значить, що обіцяв Карл Волох, значить, ніякого підбурення не буде. Ну, ми просто подивимося відоси, хто прийшов сьогодні на Майдан на 17-ту годину. Там була, між іншим, Настя Кримова. Вони просто Назар, можеш казати. Назар, можеш говорити. Так. вони просто з Василем їхали домів через Майдан і не встигли там засвітлинити це відео зробити. А в мережі з'явилося
Там ще третє відео, здається. І третє відео теж важливо почути, його саме почути, як всі підтримують це гасло. Ну і що, поверніть Залужного. А й все. І Зелю геть Поверніть в попередньому Залужного. відео. В попередньому відео Зелю геть. Так от я до чого? Дві Що, особи кричить, і там щось 3-4 теж щось кричить, всі інші стоять. Ну от просто. Ну, там кричать Зелю геть, Революція. дід якийсь і баба, і вони ніби начувачі, знаєш, так, руками роблять. Зелю геть. А в принципі, цей жест був властивий світлій людині, п'ятому президенту. Він ніби шейкер в руках тримав, знаєш, постійно. Я думав, що він на барі б нормально стояв, так би робив би коктейлі. Але виходить, що Карлуша збрехав, що не буду закликати, а що це як не... Ну, в принципі, під час воєнного стану масові заходи заборонені. Ну, вас не розігнали, щастя, що ми не в Росії. Та? Так би це ви перетворилися там, в щось менше з тим. Так от... Російські пабліки. Ну, Російські пабліки почали перше відео на 6 секунд щось там з'явилось, і все, Звізда, Скабєєва, оці всі телеграм-канали, все, дивіться, Порошенко всіх кличе на Майдан, ось саме з такими от підписами це все відбувається. Дивіться, там у них Майдан відбувається, все, будуть скидати Зеленського. І це все вже вони там щось показують. Словом, інформаційна підтримка з боку наших ворогів вже понеслась. Їм би дуже цього хотілося, але як бачимо, на практиці цього просто не буде. Дивись, тепер я хотів би внести розуміння про те, що це шоу з іншого боку. І намагання, ну, чого вони вчепилися в Залужного? Хто призначив Залужного на цю посаду? Зеленський. Зеленський, все правильно. Чи хто? Що? Ти спитав, це хто чи хто? Хто такий Зеленський? Чи що? Ну, ніби як працює президентом України. Так от, тут у мене є такий зараз, якщо дуже цікаво, я прочитаю просто пост Олексія Степура. Там у нас з ним такі нормальні, непрості взаємини, обмінювалися колкостями, але все одно все нормально. Тобто цікаво читати там людину. Він пише: за Петра була цілковито інша кадрова політика. Прозорість, зрозумілі призначення. Липень 2014 року. Триває АТО. Щоб укріпити моральний дух бійців ЗСУ та додати європейського управлінського досвіду, Петро Порошенко призначає міністром оборони України Убозівця Гелетея. Це якому Парасюк підсрачників надавав під Верховною Радою. Порошенко вирішив зробити міністром оборони колишнього міліціонера, каже експерт. І це в період війни. Від такого призначення у багатьох волосся дибки встало. Гелетей нічим примітним в житті не відзначався. За президента Віктора Ющенка очолював управління державної охорони, отримав генеральське звання. Має неоднозначну репутацію. Йому приписують кришування кримінальних авторитетів у столиці, фабрикацію справи проти Олександра Зінченка, звинувачення Юрія Луценка в розголошенні державної таємниці тощо. Відомий також його скандал з екс-міністром МНС Нестором Шуфричем, який ледве не закінчився мордобоєм. Шуфрич запевняв, що Гелетей за гроші передавав йому оперативну інформацію. Від новоспеченого міністра президент чекає реформування армії, викорінення корупції в її лавах і перемоги на Донбасі. Валерій Гелетей, в свою чергу, зробив відповідь несподівану заяву. Я переконаний, що Україна переможе, і повірте мені, парад перемоги буде це обов'язково в українському Севастополі. Призначення куратором силового блоку власника агрохолдингу, що спеціалізується на розведенні птиці під брендом «Наша ряба», багатьох приголомшила. До того ж, згідно з рейтингом журналу Forbes, мільярдер Юрій Косюк входить до десятки найбагатших людей України.
Чому саме Юрій найкраще підходить для цієї роботи, ніхто не розуміє, але сам президент доповів про це таким чином. Для покращення координації президента з Міністерством оборони та всім силовим блоком, для покращення менеджменту і організації системи тилового забезпечення, логістики, першим заступником глави адміністрації президента стане Юрій Косюк. Все. Це цитата і просто історичні факти. І тому мені оце от шоу, яке з іншого боку підігрівається, чому ці прихильники найкращого з 5 президентів, 5-го президента вчепилися в Залужного як в певний прапор, не знаю, жупел, знам'я, там, не знаю, корогву, я не знаю. От, в принципі, в мене відповіді немає, тому що, напевно, нікого іншого немає під рукою. Не підійшла Мар'яна Безугла, яка там потім присіла на секцію Євросолідарності у Раді. Не вдалося влитися, так би мовити, в ворожі ряди, покинувши рідне гніздо «Слуги народу». Але це на руку. Хто оприлюднював інформацію про Залужного? Льоша Гончаренко. Причому робив це на своєму платному телеграм-каналі. До кого належить Льоша Гончаренко? Великий любитель русского язика із Одеси, син Костусєва, колишнього і мера Одеси, і голови антимонопольного комітету. Ну от така картинка складається, знаєш, і вона малоприємна, тому що цим шоу теж потрібно вкрай, тому що іншого варіанту себе показати не буде. І це от поверніть Залужного. Ще раз, це кадрові рішення Верховного головнокомандувача, яким є президент. І я вчора говорив, що тут ніякого пієтету немає, і критики на нього буде виливатися з нашого боку вдосталь. Але шоу нам не потрібне. Ні з одного, ні з іншого боку. Я не правий десь. Ні, не потрібно. Не потрібно. Мені потрібно просто особисто. Мені, думаю, і решті наших глядачів, щоб нас нормально якось комунікували з нами. Доносили щось, а не якісь ребуси, знаєте. І нарешті, нам не потрібно ці десятки подаляків, Лещенків, хто там ще в них є, і спікерці їхні. Можна якихось нормальних уповноважених речників. От є речник, у президента є речник. У президента є речник, і він має виходити і озвучувати офіційну позицію президента. Мене не цікавлять радники очільника Офісу президента. Подоляк, Лещенко. Хто такий Лещенко? Лещенко, здається, в Укрзалізниці в наглядовій раді досі працює. Отримує непогану зарплату. Це йому таку плюшку кинули. Все, Сережка не бореться з корупцією. В нього там хату не рознесло, ту, яку дісталася хата в нього, було діло. Був напівкорупційний скандал, коли Сережка ще був депутатом. Але менше з тим. Але бач, як перевзуваються люди в повітрі. Був же ж в блоці Петра Порошенка депутатом. Хочу нагадати. Але ще мені тут згадалось, зараз прослушка Залужного. Що це таке було, що це були за пристрої? Я не думаю, що це розслідування нам якимось чином оприлюднять, хто це був, що це було, але що це було? Це теж залишається питання. На тлі того, що виробляє СБУ, не все СБУ, давайте не так, а конкретний відділ, там, який може слідкувати собі за журналістами, і це, в принципі, не його робота була. От питань дуже таких, якихось дуже дивних, От просто. Це вистріл собі в коліно, в ногу, я не знаю, що конкретно в цьому кейсі було з журналістами Біус.Інфо. Не ганьбіться там, виконуйте просто свою роботу. Не ганьбіться там, Назар так закликає, так? Так, не забуваємо про гільзу, ми добити маємо сьогодні. 90%, слухайте, лишилося, зовсім нічого. Вже хочеться сьогодні закрити цей збір, друзі. Не до завтра ж його тягнути. Я розумію, що там Супрун, якщо закриють вони з Чижом, це оу буде. Це приємно завжди, але вже хочеться сьогодні. Але як же ж вас спонукати, я не знаю. І нас не забувайте підтримувати. 10% так і лишаються 10%. Хотілося б 50%. Так, Романе, давай якось рухатись активніше. Так, я бачу, я годинник бачу. Слухай, це жирна тема, найжирніша, яка є поки що. Але вона не закінчиться, бо далі ми про Сирського будемо говорити. Так от, тут важливо, що Радіо Свобода, яка любить ходити на опитування на вулицю, вони пішли, людей запитали, як кияни
ну, це не, знову таки, я завжди критикую таке опитування, як кияни сприйняли заміну Залужного та на Сирського. От. І, власне, ти знаєш, ці люди сьогодні о 18 на Майдані не були, я впевнений. А Карл Волох був. Як ви поставилися до заміни генерала Залужного на генерала Сирського? Негативно, звичайно. Залужний користується заслуженою повагою українського суспільства. Коней на переправі не міняють. Не думаю, що як замінили Залужного, то буде краще. Ні. Ну, я вважаю, що треба трохи поспостерігати, бо, напевно, так робити висновки. Я не професійний військовий. Якщо не знаєш, не варто робити теорії, бо їх завжди легко підживлювати, не знаючи фактів. Те, що чутно від хлопців, що це може бути велика вірогідність м'ясних штурмів з Сирським і так далі. Напевно, Залужний – це такий орієнтир, з яким ми пройшли початок війни. Ну, я думаю, причини можуть бути різні, тому що хтось говорить, що це політика нашого президента, трошки своїх людей можливо продвигати, але, можливо, щось на фронті пішло не дуже так за планом. Для Зеленського абсолютно погані наслідки. Йому дали дуже погану пораду з цього приводу, я вважаю. Він не мав цього робити, тим паче зараз. Мене насторожила така зміна. До того ж, я знаю, що західні діячі, вони добре ставилися до Залужного, тому подивимося. Я просто пересічна людина, тому треба ділити на 100 те, що я кажу, але мені здається, що все ж таки причини політичні, бо підтримка Залужного набагато вища, ніж підтримка нинішнього президента. Скажіть, чи відомо вам щось про генерала Сирського, його здобутки на фронті? Так, це доволі відома постать у сучасній війні і під час визволення Харківщини, і під час важких боїв під Бахмутом. І я бачив дуже багато цю людину в штабах на передовій, на всякому випадку, наші ЗМІ це показували, тому я думаю, що він користується повагою у війська. Ну, я знаю, що щодо оборони на Київщині, то військові, які приймали участь, вони неоднозначної точки зору притримуються щодо участі Сирського, чи це було завдяки йому оборони, чи навпроти це було завдяки патріотизму людей, які були на фронті і всупереч командуванню. Я не думаю, що Залужний піде геть. Йому запропонують кращу справу, де він краще справився. І на якомусь етапі він був потрібен і він потрібен війську. Якщо чомусь його звільнили, на це були якісь вагомі причини. Не повинні ми в ці тяжкі часи когось засуджувати, когось, ну, як кажуть, ідеалізувати. Військо є військо. І чим менше ми про це будемо розмовляти, тим наша перемога буде швидшою. Отако. Відреагую. Є абсолютно адекватні люди, обожнюю вас, не розводять паніку, срачі всілякі, спокійно ставляться. Дехто навіть розуміє, що насправді відбувається, це тішить. І коней на праві не міняють. Блядь, війна – це не переправа, давайте так. А генерал Залужний – це не кінь. І всі, хто був в його підпорядкуванні. Я бачив такий пост на Фейсбуці про коней. Я кажу, я подумав, Залужний же не кінь. У нас війна, це не переправа, друзі, блін. Московити в себе там командування міняли і міняли за ці 2 роки повномасштабного вторгнення. Слухайте, і реально там говорити про діяльність Сирського можуть військовослужбовці, які щось тому розуміють. І сьогодні у нас був ветеран російсько-української війни, у Насті на денному етері Олег Семороз. Він має право щось сказати про Сирського. Так. І, власне, ми і почуємо сьогодні коментар, я сподіваюся, що встигнемо. І про Сирського, так, м'ясні штурми. Ми не можемо собі ніяких м'ясних штурмів там дозволяти, абсолютно. Я щось такого, чесно, не чув. Чуєш, Назар, тут в чаті пише глядач, зараз ми перейдемо до наступного, давай прискорюватися трошки, дійсно, в мене ще запис же. Ярослав Кузьменко пише, він відповідає Павло Званнію.
Люди живуть в цій реальності, війна для них десь там далеко. Війна – це один м'ясний двіж. Ну, в принципі, якщо людина знає, якщо вона була, то тут заперечувати нема чому. Давай розберемося, who is Mr. Сирський. Wait a minute. Who are you? Так, тому що про Сирського там купа, ну, зараз несеться знову, що от він такий жорсткий, він влаштовує місні штурми, він жорсткий зовсім, ну, і що там в нього брат в Москві, ми про це зараз згадаємо теж. В мене родичі в Ніжньому Тагілі, ну це ж мене не робить москалем, знаєш. У мене теж є родичі по батьковій лінії на Росії. Так, одним словом, хто такий Сирський, нам пропонує познайомитися Укрінформ. Я звідти взяв інформацію, а це державне інформаційне агентство, тому там можна подивитися на цю інфографіку. Народився 26 липня 65-го року в селі Новинки Владимирської області Росії. Закінчив в 86-му році Московське вище військове командне училище, в 96-му закінчив Академію Збройних сил України, в 2005-му закінчив Національний університет оборони, військова кар'єра. В 2000-х роках командував 72-ю механізованою бригадою, 9-му отримав звання генерал-майора, з 13-го року заступник начальника головного командного центру ЗСУ, відповідав за співпрацю з НАТО. З 15-го року був одним з ключових командирів АТО під час боїв за Дебальцеве. Йому вдалося вивести українське угруповання з майже оточеного росіянами міста. За цю операцію генерала Сирського нагородили орденом Богдана Хмельницького. З 16-го року очолював об'єднаний оперативний штаб, який координував дії українських військових на Донбасі, отримав звання генерала-лейтенанта. З 17-го року став командувачем АТО, яку пізніше замінила ООС. У 2019-му призначений командувачем Об'єднаних сил на сході України. З 5 серпня 2019 року командувач сухопутних військ ЗСУ. У 20-му отримав звання генерал-полковника. Тут так само перераховані його успіхи по звільненню Харківщини і обороні Києва і Бахмутський напрямок, про що вже говорилося неодноразово. І, власне, ось такий портрет Сирського нам наводить Укрінформ. І так само міністр оборони Рустем Умєров провів першу робочу зустріч з Олександром Сирським після призначення останнього на посаду головнокомандувача Збройних сил України. На зустрічі обговорили детальний план для ЗСУ на 2024 рік. Ми очікуємо на нові рішення, узагальнення досвіду і, головне, технічні завдання для розробки нових зразків. Тих, хто створить нам стратегічну перевагу завтра, заявив міністр. Ну, загальні слова. Поки що, ну, такі загальні задачі. І там, хто це говорить? Основний акцент у роботі головнокомандувача речник сухопутних військ Ілля Євлаш. Слухаємо, так? Угу. Ну, звичайно, перш за все, великою перевагою для головнокомандувача генерал-полковника Олександра Сирського є те, що він 2 роки провів на фронті. Він повністю знає всі потреби, яких потребують хлопці. Особисто безпосередньо ознайомлений з оперативною обстановкою, з ситуацією, яка відбувається на фронті. Звичайно, що в нього є колосальний досвід, який він показав під час проведення київської операції, харківського контрнаступу, під час операції в Бахмуті, де було знищено та зупинено одне з найпотужніших угруповань ПВК «Вагнер», яке налічувало, вдумайтесь, 10 бригад. І пізніше з ширини фронту воно зужувало свої інтенсивні напрямки діяльності саме лише на місто Бахмут, де вони втратили понад 100 тисяч вбитими та пораненими. В принципі, це вже стало і дістало досить велику оцінку від міжнародних військових оглядачів, експертів та генералів і офіцерів, які визнали це однією з найкращих операцій, найпотужніших, де було розбито одне з найдієздатніших військ противника. Крім того, звичайно, що командувач, він постійно тримає зв'язок із нашими міжнародними партнерами, генералами, оскільки він раніше займався співпрацею з НАТО. Звичайно, що він використовуватиме всі передові технології, інновації в застосуванні військ, сил. Основний аспект також, я думаю, буде заакцентований на і створенні нового роду військ, саме які присвячені безпілотним літальним апаратам та комплексам, які наразі набувають все більшої популярності і зарекомендували себе досить ефективно на полі бою. Тому я думаю, що на ворога чекає дуже багато неприємних сюрпризів. Так.
Продовжуємо про Сирського. Там чат треба читати. В нього батько в ФСБ був. Слухайте, Сирський вже скільки зробив в Україні. Тобто тільки сьогодні, коли після призначення його головнокомандувачем, який є підпорядкований Верховному головнокомандувачу, у вас прокидається ось ця історія з біографіями. Власне. Власне, молодець. Домазав. Клас. Просто. Давайте краще добивайте на гільзу з підписом Залужного, то гроші підуть на ЗСУ. Частина піде на злі птахи, Артем. Я хотів нагадати Я просто, хотів що про нову ось, команду там, Сирського. Просто варто акцентувати, що Сирський був в підпорядкуванні Залужного. От про це давайте не забувайте, перш ніж говорити, що Сирський там м'ясник і так далі. Ви не були в тих умовах і не можете нічого казати, якщо ви там не були. От закликаю вас заспокоїтись і судити там по діях подальших на посаді головнокомандувача уже Сирського. Так. Ну, в принципі, я там особливо не розрізняю перші дні. Зараз ми про команду скажемо. Перші дні я не розрізняю, хто там за що відповідав, насправді. Було важко зорієнтуватися після 24 лютого. Але Київську область таки звільнили, і Київ, по оболоні вже танки їздили, я хочу нагадати. Подивіться на карту окупації. Питання лишається по півдню, дуже величезне, не закрите питання. Гелетей, я хочу нагадати, він гнав, так би мовити, сіпарню, там бравурно доповідав в новій уніформі, там в нього все було нове, все нове. І він по телефону Nokia 3310, якщо я не помиляюся, не по смартфону, доповідав там з даху Слов'янської міськради про те, що «Пане президенте, місто звільнене». Але потім сталося те, що сталося. Потім стався Іловайський, хочу нагадати. Тому що цей мент Гелетей, він же погнав людей, тобто була розрізнена робота СБУшників, здається ж, в Слов'янську і розстріляли перших. Там Гіркін зайшов, це все, там тоді Грішин, між іншим, був. І що цікаво, що він гнав, і там серпень був 14-го року, якщо я не помиляюся, тоді карта вона звужувалася, і здавалося ось все і все. Але ресурси не встигали, тобто резерви не встигали за фронтом. Він так гнав, що наші почали опинятися в котлах. Іловайський був перший. Дебальцевський, це відома вже історія. Савур-Могила, це теж відомо. А в Іловайську більше розкаже Володя Парасюк, який там був, між іншим. І там дивом вдалося звідти евакуюватися. І за що він надавав підсрачників цьому Гелетею? І потім з'ясувалося, що це показуха, яка не підкріплена ніякими стратегічними кроками, і треба було поступово рухатися, відтискати. Був такий шанс, але він не був реалізований. Потім вони повернули собі території, потім Дебальцеве було в оточенні, потім з Дебальцева Сирський виводив, як ми вже знаємо з його біографії. Отже, команда Сирського. Новим командувачем сухопутних військ ЗСУ замість Олександра Сирського стане перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Генштаб ЗСУ замість Сергія Шаптали очолить командувач Сил територіальної оборони ЗСУ, колишній заступник командувача сухопутних військ з тероборони 20-22 роки Анатолій Баргилевич. За інформацією інших джерел, подання та призначення указом президента вже готується. Чекаємо на інші призначення, власне, вже в команді Сирського. І нам лишається лише підтримувати військо. Я не про гільзу нагадую. І нас можна підтримати, але ми в другу чергу. Гільзу, ці дві гільзи, точніше, перше місце і друге. І тому що це наша підтримка фронту, а головнокомандувачу і верховному головнокомандувачу нам тільки лишається зичити перемоги в цій війні і підтримувати усякий спосіб, як і будь-якого верховного головнокомандувача і головнокомандувача, і міністра оборони. Якщо він не вляпається в корупційний скандал, як це зробив Резніков і кудись спітляв. Може він адвокатом теж в Полтаві вже працює, я не знаю. Кажуть, що таки він повернув собі адвокатську діяльність, так. Знаєш, вигідна така історія. Отже, там ти казав про Семороза, так? Так. Слухаємо. Я думаю, всі історії
Ну, дивись, у мене позиція дуже проста. Я ветеран, учасник бойових дій, хоч і колишній вже військовослужбовець. Я чітко розумію, наскільки важлива дисципліна в армії, та і ми тут ветеранське коло так само маємо бути прикладом. Та я принципово там не коментую суб'єктивно, та подобається мені чи не подобається новий головком. Так само, як я не дозволяв собі це робити по відношенню до колишнього головкома Залужного. Та очевидно, що у Сирського є позитивні сторони, позитивні операції, та як командувач сухопутних військ, як командувач певних напрямків. Та пам'ятаємо, що він відповідав за, в принципі, за оборону столиці. Та і можна сказати, що в принципі багато речей були вдалими. Відповідав він за частину харківського контрнаступу, що в принципі теж вдала історія. Є в його біографії операції, котрі критикуються, та і, мабуть, об'єктивно вони є, тому що вони, в принципі, є невдалими, та за великим рахунком. Але тут от в чому момент. Це головком. Він має. Ми зі своєї сторони зараз мали би підтримувати головкома на чолі армії. Неважливо, подобався він до цього чи не подобався. Ну, такі реалії. Даватися до фантазмагорій, критикувати. Я сказав дуже просто. Та, насправді, його Залужного на Сирського поміняв Зеленський. Та? Це його відповідальність, це його рішення. Та? Він, юридично він мав на це право. Та? Це його вертикаль. І, відповідно, в мене дуже проста позиція. Зеленський несе персональну відповідальність за це рішення. Та? Він несе персональну відповідальність зараз за Сирського. От і все. А те, що неслось, в мене викликає, я ж кажу, мене трошки це починає дратувати, тому що так коментували, знаєш, сьогодні хорошо в Твіттері написали у нас, ви так переживаєте за зміну генералів, таке відчуття, що ви наче воювати збираєтесь. Мені не подобається, коли от такі чуттєві теми для військових беруть, вибачте, на слові диванні експерти, починають коментувати, будувати фантасмагорії і так далі. Це неправильно. Це неправильно, тим більше, м'яко кажучи, посада не дуже проста у людини, головком, я не знаю, що в тих головах, котрі просто, бляха, несуться, це вже змішали і правду, і неправду, і починається. А російське ПСО потирає руки, сидить, дуже дякую. Так. Я багато зневіри почув і в мережі, і серед своїх знайомих, друзів. Там уже кажуть, та все, капець, це вже нас ведуть до капітуляції, нащо вже там донатить. Оце, друзі, відкиньте ці свої хибні думки, оцю дезмораль, вона дуже грає тоді ворогу на руки. Коли ми деморалізовані, що таке, зарядженим бути, так, і вмотивованим, і донатити, і воювати. Це є сили фізичні, є психологічні сили, і мотивація є, і вона має у вас залишатися на рівні. Тому що, дивіться, Збройні сили і сили оборони не переможуть без вас тих, хто тут в тилу, хто волонтерить, хто окопні свічки робить, там сітки, збирають на автівки, передають теплі речі. Без вас тут люди, ті, хто в тилу, не буде ніякої перемоги. Хтось буде воювати, хтось сильний тил забезпечує так само і підтримує дуже потужно сили оборони. Ми тільки всі разом можемо перемогти цю орду, цих росіян. Тільки сили оборони не можуть, так, все, в нас там є армія, я нічого не буду робити, не буду донатити. Ви що? Ви тютю, зовсім там, я не знаю. Неможливо не робити свій вклад в цю перемогу. Неможливо стояти осторонь, Неможливо зараз це робити, тим більше зараз дуже важко. Слухай, не мобілізувався, бо там з якихось інших причин, я не знаю, там зроби щось корисне для армії. Тобто про це йдеться. Не воюєш в тилу,
донать. Це проста схема. Це, між іншим, схема, яку там «Повернись живим» говорить. Не воюєш – донать. Все, питань немає. І це не значить, що ти відкупився. Це просто ти зробив свій внесок в перемогу. Це не може бути індулігенцією. Це не значить, що завтра за тобою не прийдуть з ТЦК або не пришлють повістку. В принципі, оця вся історія, розумієш, з ТЦК, от те, що ми проговорювали. Чому вони лютують? Тому що дуже багато людей бояться прийти в ТЦК і встати на облік. Вони думають, що їх одразу під ружо і на фронт. Здається, там Зеленський вчора сказав, що така практика неприпустима. Чи була така практика? Була. Чи вона неприпустима? Вона неприпустима, тому що так, з таким настроєм, як то кажуть, ти слона не продаси. Станьте на облік, це просто ваш обов'язок, елементарний обов'язок. І оцей от протест, знову таки назву села забув, підкажуть, напевно, тут біля Косова, тут, на Прикарпатті. Коли з бейсбольною биткою кидалася жінка на автомобіль, що навідниця на ТЦК. Це значить, що чоловіки цих жінок не стоять на обліку в ТЦК. І тому вони захищають, щоб, не дай Бог, їх не поставили на облік. Так облік – це, власне, функція ТЦК. Що з вами може статися в разі, коли ви станете на облік? Вас відправлять на військову лікарську комісію, але тут вам треба дотримуватися своїх прав, щоб там не штампували вам, що ви здоровий бик, якщо ви не здоровий бик. Вам треба пройти повністю військову лікарську комісію. Потім вас можуть відправити на навчання на 3 місяці, 2-3 місяці вони тривають. На підготовку. Без підготовки вас ніхто нікуди не запхає. Вам мають надати спеціальність відповідно до ваших здібностей. Така от схема є. Ви це мусите розуміти. А уникати – це називається ухилянство. Так зробив Олешко, який от закликає на Майдан, а сам сидить за кордоном, між іншим. Ми про це забули згадати. Який так приходив на зустріч з президентом, з блогерами, ще з Порошенком, що там, коли позабирали всі мобільні телефони, він чомусь фотографувався. Де він приніс телефон, досі загадка для самих блогерів. В якому місці. Так що, слухайте, не треба тут перетворювати на цирк весь цей процес мобілізації. Всі гуртом маємо йти до перемоги. 93%, 467 тисяч 82 гривні. Давайте ми доб'ємо до завершення етеру цей збір гільзи з підписом Залужного. Це йдеться всього про 500 000. Ви дивитеся, можете зробити свій внесок. Ми, власне, з Назаром до цього вели. Тут, знаєш, от в чаті іноді трапляються такі люди, які дуже часто втрапляють ногами в сметану. Микола Бабур, наприклад, написав: ветеранське коло, чому не воює? Оце, очевидно, про Симороза. Йому тут кажуть, у нього 2 ніг вже немає. Він, вибачте, не знав. От не знаєте, не пишіть. Чому? От як ви собі це дозволяєте? Він Слухайте, реально ветеран, він взагалі реально бореться з корупцією. І, в принципі, ми дивимося в один бік. Вибач, що я перебив. Це я тебе зараз перебив, сорі. Я хотів сказати, що тут і додати точніше, що справа не в персоналіях. Ми завжди там орієнтуємося на якусь не ми, знову ж таки, не буду узагальнювати. Багато людей трималися за Залужного, от все пропало. Друзі, я вже про це казав. На полі бою є військо. У нас мільйонне військо. Це все називається Сили оборони України, крім Збройних сил України. І конкретно там є люди, я ж кажу, імен, яких ви навіть не знаєте. І не підтримувати їх, це слухайте, злочин. Мені здається. От, моральний в сенсі злочин. Злочин проти себе, проти інших навколо. Де ваша людяність, гідність, я не знаю, як можна не підтримувати цих людей, коли вони своїм життям і здоров'ям захищають ваші дупи конкретно от в цей момент. Конкретно в цей момент захищають постійно. Найбільше, що в нас... І залишити цих людей, типу, там, думайте. Мені подобається, що тут багато, пишуть, багато людей, які, ви ж дивитеся зараз, значить, у вас не є на це час. YK. Романе, трохи фактів про реальну мобілізацію. Мобілізували воїна в кінці листопада 23-го, поховали всередині січня 24-го. Я вам ще раз можу сказати, що я не відірваний від життя, я просто тримаю язик за зубами в дуже багатьох речах, які не можна озвучувати, і їх треба вирішувати системно. Ми ж наголошуємо в своїх етерах про такі загальновідомі речі, і
підсвічуємо от, власне, слабкі місця. Якщо ви не думаєте, що я не знаю, скільки людей відправили, отак от просто схопили, відправили на фронт, у нас з нашої команди тут було мобілізовано одного нашого працівника у Верховині і одразу відправлено на фронт. Без всякої підготовки. Так і є. Прізвище я його знаю. Ім'я знаю. Але що я маю зробити? Винести це назовні? Або днями нашого колегу почали мобілізовувати по дорозі, хоча він стоїть на обліку. Як ця ситуація вирішилася, я на поточний момент не знаю, я не з'ясовував. Але він дотримується законів. Тобто він не пручався, не кричав, не махав посвідченням преси і так далі. Хоча міг би. Є такі історії, які трапляються. Для цього ви маєте знати чітко свої права. Це не значить, що ви маєте бикувати. А це значить, що ви маєте говорити, ні, отака от процедура, я готовий пройти процедуру повністю, як вона належить її пройти. Тому що там є такі люди, які не дотримуються законів і процедур. ТЦКшникам, між іншим, дозволили працювати цілодобово. Кабмін сьогодні. Це було у Насті. Що це означає, я погано розумію. Тобто ВЛК буде працювати цілодобово? Да, писали, що буде комісія ВЛК. Комісія, як вона, комісія буде працювати цілодобово, тоді це не комісія. Це називається Фількіна грамота. Тому що дехто має, обстеження, це не просто візуально дивляться, ти здоровий. Так не буває, насправді. Тому що обстеження, це доведеться багатьох відправляти на додаткове обстеження. А те, що там посадили ВЛК цілодобово, ставити штампи, це вилізе боком знову. Так, давайте гільзу ми сьогодні вже будемо, щоб ми розіграли. До завершення етеру 4 хвилини. У мене ще запис USA Plus UA, але я вже Америку попередив, що ми почнемо пізніше. Тому у нас часу не так багато, і давайте завершувати. Я не знаю, я надибав фотографію Сирського, його брата. Її опублікував Юра Петрушевський. Брат, який живе в Росії, з яким Сирський не спілкується. Порівняйте, так би мовити, відчуйте різницю. Це от брат нашого нового головнокомандувача. Але це не точно, зауважу. Але послався я на джерело. Юру Петрушевського. Юра Петрушевський хороший журналіст, між іншим. Так, і перед тим, як ми до Рамштайна підемо. Ні, зараз тоді перед Рамштайном, знаєш що? Я тоді переплутав, де у нас буде анонс, Назар. Анонс у нас буде зараз. Твого чудового сюжета з Луцька, який о 20:30 вийде на каналі Скрипін.ua, на який теж можна підписатися, тому що там весь Луцьк у нас там викладається. Там більше підписників, якщо б було б тут більше підписників, то б тут викладався. Але через 3 хвилини 30 секунд на Скрипін.ua, можете собі зазначити, буде прем'єрний показ. Власне, репортажа «Звідки, Назар?» З музею. Вітання, ми в Луцьку. Це музей сучасного українського мистецтва. Ми сьогодні з Віктором Корсаком. Це великий холдинг. У вас музей, ви доктор економічних наук, і ви ще будете філософський трактат писати. Прийшовши сюди, мене це вражило. Вразили масштаби. Це як тобі тут враження? І це все українське, ви кажете? Так, все українські митці. В колекції у нас 4000 робіт зараз. Все почалося випадково. Звернув увагу, що в Україні немає музею сучасного мистецтва українського. Сказав, я зроблю. Мені всі сказали, таких як ти багато було. Всі казали, що зроблять, а ніхто не зробив. Кажу, а я зроблю. І ми там за рік відкрилися. Люди заходять в одні музеї, виходять інші. Я як в храм приходжу. Я як сюди попадаю, то от як в церкву хорошу, добротну. Ось так. Несподівано обірвався. 20:30. 20:30. Так. Там, в принципі, все було сказано, де ми в музеї сучасного українського мистецтва Корсаків.
Я хотів би довершеності Друзі, якщо- форми, знаєш, якийсь перехід, ну та. Розумію. Але перейдемо на гільзу Залужного. Ну, дивіться, 94%, ну, вже лишилося 6%. 6. Давайте, гуртом. Не вимушуйте мене, в мене нема грошей просто, насправді. Особистих, прямо так, щоб дуже багато. Я б уже поставив ці 30 тисяч. Там навіть менше. Давайте, досипемо. Інакше не буде запису USA Plus. Сидітиму до ранку. Досипемо. Давайте Так. досипемо. І не забувайте, що активно ви підтримуєте не лише на баночку з чириками, а й на Патреоні, там, де у нас є Buy Me Coffee, теж є у нас магазин, про це все ми зараз вам докладно нагадаємо. Чому? Тому що це частина бюджету, про який ми звітуємо щомісяця, але от чирик, він дозволяє вам показувати, наскільки ви активні. І вам якийсь стимул, що от проєкт можна підтримати. Дуже багато сипеться донетів, між іншим, зранку. Я розумію, що всі з свіжою головою, а з вечора всі замучені. І мене виправили, що завтра таки ж субота, завтра не буде ранкового етеру, завтра є суботній заряд. Хоча кажуть, що глядачі є багаті, які люблять Сашка і Таню Пришляк. Чи ж сьогодні зранку каже, я люблю наших багатих глядачів, знаєш. Сарказм ще той. Так що не забувайте, все одно про підтримку проєкту, про Patreon, про Buy Me Coffee, про наш магазин Кухлик. Це теж частина донейту. І не забувайте заходити на магазин shop.scripin.ua. Так, село, про яке я згадував, Посмач, треба собі записати. Там, де оце вся катавасія була. З побиттям жінки, з дитиною. Так, я тут повидаляв повідомлення, ви там дуже борзі, не знаючи нічого, пишуть. Скрипін, дуй на фронт. Марія Білова, а ви дуєте в бан. Так, ну що, про це нагадали. Далі у нас будемо рухатися все одно 94%, але падають гроші. Там 100 і кратно 100. Можна поставити більше коштів, якщо ви на QR-код зчитувачем QR-коду, не монобанку, а просто QR-код зчитувач, то ви там можете обрати суму і там бити не по 100 гривень, а по 1000, по 2. Лишилося не так то й багато. Власне, зараз про Рамштайн, який імені Остіна буде, бо він прилетить туди. І чи він допоможе нам? Ця земля мені допоможе? Якщо не хочеш, віддай. Що ти? Тоді поможе. Я цей ребус від Влада не зрозумів. Ну, типа, якщо вірить, значить допоможе. Зрозумів? Ні, Влад, я не зрозумів. Ще раз. Кажу, якщо в тебе є віра, то значить допоможе. Та в нас то віра є, здається. Нема віри. Нема? Ніякий Остін вам не допоможе. Думаєш? Ну, слухай, там історія з Остіним. Я розумію, що тут, власне, ми там далі трошки про Америку будемо говорити, а більше в програмі USA Plus UA, що от тим, хто обіцяв нам всебічну допомогу, це Байден, Остін, ну багато хто, та? Їм так невдобно тепер, тому що їх Трамп щимить і не дозволяє допомагати в тому, що вони обіцяли. Через всю цю катавасію в Конгресі, там, я маю на увазі Сенат і Палата представників, що вони все ніяк не можуть це, може, так, не знаю, унормувати і ухвалити закон. Тому що Остін, він же ж, в принципі,
Виявляється, після операції, бо в нього була операція на простаті, з чого дуже сміявся, як його, господі, Дмитрій Кисельов. Ну, я думаю, що йому прилетить відповідачка бумерангом за таке знущання, хай стежить за своєю простатою, бо в нього там ззаду пуп прилаштувався вже. Міністерство оборони США офіційно анонсувало візит до Брюсселя глави Пентагону Ллойда Остіна, який продовжує відновлюватися після лікування до його особистої участі у засіданні контактної групи з питань оборони України наступного тижня. Про це заявив у четвер речник Пентагону генерал Патрік Райдер, передає власний кореспондент Укрінформу. Слухайте, Збройні сили і всі там державні чиновники, беріть приклад, речник про це оголошує, речник, одна людина, не радник, речник. От, міністр Остін і голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Браун наступного тижня вирушать до Брюсселя, щоб провести очне засідання контактної групи з питань оборони України 14 лютого, зауважив представник оборонного відомства Сполучених Штатів. Це буде 19-те засідання, воно відбудеться 14 лютого, так, це день закоханих, так би мовити. І якщо особисто їде, ну, можливо, це хороший знак, я не знаю, не впевнений, не в курсі. Але на цьому треба зауважити і відкласти на поличку. А ти що нарив сьогодні? Ти ж знаю, я бачу. Я бачив, що в мережі шириться світлина. Яка? З українським F-16 і з українським пілотом. Ось так це виглядало. І ви бачите, що там уже розпізнавальні знаки, український герб на кілю чи на кілі, словом, на хвості, якщо вам так буде простіше. І ще знак повітряних сил там збоку. І ви можете побачити, словом, от таке F-16 український. Стоїть, ну зрозуміло, що це не в Україні. Я в себе відкрию фотку. Тут на комп'ютері мені так видніше. Мені просто цікаво, який це тип F-16. Дуже багато. Може, що Нідерланди, може. Бо на американському. Ні, там ззаду тут. Схоже і на американське з одного боку. Ну там їх А, Б, С, Д, Е. Скільки це типів? 5 навіть, можливо 4. І тут ракети, які висять, теж важливо. Підвізка. Там просто вони... З ракетами будуть нам передавати ці літаки, само собою. Та ні, я ж модельку збираю. Ну, це ж всім відомо, що я збираю модельку. 97%. Лишилося зовсім нічого. Боже, які золоті люди. Нам лишилося дотягнути небагато. Зараз я порівняю. Чекай, посидь сам. Порівняємо. Порівняй, каже, чуєш? Так, що це за світлина? Хто на цій світлині? Значить, інтерв'ю «Голосу Америки». Так, кажи. Льотчик оце повітряних сил з позивним «Фантом». І ви можете на «Голос Америки» українською зайти і там все от почитати, цей матеріал і це інтерв'ю. Українські пілоти продовжують навчання на американських винищувачах F-16. У середньому підготовка триває близько 6 місяців. Там він описує, як відбувається підготовка. Ми з таким не стикалися, у нас підготовка йде трохи інакше, і наш літак набагато простіше, ніж F-16. Ну і, власне, є там фото «Голосу Америки» із F-16, власне, те, що ми вам показували. От. Так от. Там на фотографії, на що звернув увагу, тут по хвосту, отут, бачу, у нідерландського, тут ця от штучка, вона довша. А тут коротенький, це американський. Це американський F-16, от чому справа. Чого ж я так збудився, розумієш? Бо я Осінт-аналіз в прямому ефірі відбувся. Я як почав клеїти модель, чесно, то
Я почав там стільки дізнаватися про... Це така, знаєш, справа прикольна. Клеїти, здавалося, ну так дивишся, ну типу легко склеїти, от легко пофарбувати. Ні, це не так просто. Багато дрібних деталей, багато є просто деталей, на які ти можеш не зважати, а виявляється, що ти ногами в сметану встряв. Бо в мене тут зайва є приклеєна деталь, насправді. На нідерландський я приклеїв те, що має бути на іншому. Я не буду віддирати нічого, хай буде модифікований в мене під Україну F-16. Так, не забуваємо ставити грошенята. Який данський? Ну там треба подивитися. Пане Роман, розіграш вами зібраного F-16 буде? Ну, можемо зробити. Ну, я не такий прямо аж авіамоделіст. В дитинстві клеїв ГДРовські типу, літачки, а цей складніший в рази. І тут він вимагає величезного терпіння і дуже багато часу. На вихідних медитую іноді. Поки не доб'ємо банку на ЗСУ, етер не завершуйте. Ви це в Чикаго напишіть, там Дмитро так зрадіє, що просто буду я проклятий. Там же ще плюс гість, розумієте, гість теж чекає. Але я попередив. У нас є час, зараз я напишу. Я не зупиню Дмитру. стрім, поки не зберемо на гільзу. Ну так, от каже Влад, що не зупинить стрім, поки не зупинимо збір на гільзу. Отак от він нас тримає в зручниках. 12 тисяч лишається. Скільки? 12? Ну що, менше 12 тисяч. Ну, менше навіть уже. Ну, 11 там 300. Давайте. Всі, хто нас чує, всі, хто нас бачить, всі, хто нас читає в наших всіх пабліках, відгукніться, закиньте, от хто скільки хоче, хто скільки може. От, приєднуватись до цього збору, закриємо врешті його вже сьогодні. Рівно 11 тисяч лишається, може навіть менше, ніж 11 тисяч. може і закриємо. Ну, Влад молодець, власне, в апаратній підтримує. Я от написав. Добре. 11 тисяч. Там гість лишилось. може на півгодини до 21:30 за київським часом, тому давайте пошкодуйте і Чекаську студію. Так? Супер. Супер-пупер. Так, далі ми йдемо по версії все одно. Ми про підтримку України партнерами, не американцями. Так? Тут же ж йдеться про... Ну, хоча й американцями частично, господи, що я несу? Частково теж. Частично. У мене таке буває, трапляється якесь, знаєш, перемкнуло. Я колись в етері СТБ сказав, сьогодні день воздухоплавателя. З мене так сміялися. Ну, я не переклав повітроплавця, так. Так, підтримка України партнерами, наступний розділ. Що відбувається? Що відбувається? В Конгресі там відбувається вогник, жарко-жарко, це само собою, вони там намагаються домовитись, все. А до Києва сьогодні тим часом прибула двопартійна та підтримка, тобто представники обох партій, республіканської і демократичної, прибули на чолі з головою комітету з розвідки Майком Тернером. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. Ось такі світлини з Київського вокзалу. І що тут варто сказати, прозвучали вже заяви, США схвалять фінансування для України, так сказав конгресмен Тернер у Києві. Ми приїхали сюди почасти для того, щоб передати послання. Сполучені Штати повністю підтримують це фінансування. Про 61 мільярд доларів йдеться для України. Як законодавці ми підтримуємо і вважаємо, що в Палаті представників і в Сенаті існує переважна підтримка. І це буде зроблено. Це включає пакет, що надає системи озброєння, які запросила Україна, наголошує конгресмен Тернер. Тут в них там був брифінг в Києві.
Ну, двопартійна підтримка є, але як воно втілюється в реальності, от зовсім це виглядає по-іншому через цих довбаних трампістів і через те, що республіканці не хочуть, аби давати якісь поступки і йти до свого прямого конкурента Байдена і інших демократів. Нічого не зробимо. Слухай, применшувати значення цього візиту ну, зовсім не варто. Ну, тобто, ми розуміємо всі ці... Ми насправді до кінця не розуміємо всі ці вибрики Байдена і Трампа і оцих міжпартійну боротьбу. Ну, у них президентські вибори на носі, у них нема війни. Війна у нас. І отут от питання, що ми можемо не розуміти, але оцей візит, він важливий, тому що це делегація об'єднана, двопартійна делегація Конгресу Сполучених Штатів. Тобто вони потім доносять цю позицію туди. Так само, як зараз активно ведуться перемовини, там, не знаю, там європейці виступають, кажуть, американці ви припухли, ну почніть уже щось робити, чим ви займаєтеся, та? Шольц поїхав у Сполучені Штати теж, ми на цьому зазначали, це важливий візит. Вже приїхав він. Він приїхав, з сенаторами поговорив, так з Байденом я кажу, буде поїхав говорити. Шольц в Сполучені Штати. Я кажу, що він приїхав. Він Штати приїхав. чи в Німеччину він приїхав? Шольц в Штати приїхав. Поїхав в Штати і приїхав в Штати. Добре, це важливе уточнення. От, і, власне, там і наша дипломатична робота ведеться. Те, що я сьогодні там моніторив, це не значить, що прямо треба свято вірити в це, але є великі сподівання, що вони там в Сенаті поки що, частина Конгресу, що вони і в вихідні працюватимуть, тому що в них на носі якісь канікули сенатські. Бували випадки, коли вони працювали. І там і вдень, і вночі, те, що називається. Норвегія готує новий пакет озброєння для української армії на 250 мільйонів. Про це заявило Міністерство оборони Норвегії. Йдеться про зенітно-ракетний комплекс «Насамс», 10 пускових установок і 4 пункти управління. Фінляндія надала Україні новий пакет військової допомоги приблизно на 190 мільйонів. Це 22-й вантаж від початку повномасштабного вторгнення. Його вміст і в період доставки традиційно не розголошують з міркувань безпеки. Це прекрасні новини. А що це ти поставив тільки що? Да, це ось новина з'являється потихеньку, що це зустріч. Та, це я тільки що поставив, побачив читай. просто зараз. А про Норвегію це супер класні новини. Про посилення системи протиповітряної оборони, 10 пускових і 4 командних пункти. Це, друзі, от серйозна дуже підтримка, я вам так скажу. Про Байдена і Шольца, це ж важливо теж. Вони ж, Шольц ж не просто так туди поїхав, бо він не хоче... Що? Вибачте. Є 500 тисяч, 500 тисяч. Того варте було. Так, ну тоді... Але... Що але? Але давай, ти не дочитав, Про так? Шольца треба сказати. Важлива Конечно, зустріч. Байдена та Шольца. Так. Ну ти до кінця не дочитав? Чи ти? Ні, я вже навіть прочитаю, ще не я почав. вже навчений. Важлива Давай. зустріч. Дуже сподіваюся, що й ті можливості, які ми ще не отримали, вони теж обговорять. Сподіваюся, що вона посуне нас до далекобійних можливостей. Ми постійно нагадуємо обом партнерам, що вони нам дуже потрібні, наголосила посол України в США. Це Маркаров, офіційна позиція. Коли ми будемо визначати переможця? Ти мене Мені питаєш. треба... Що для цього треба зробити? Ну, мені треба в тебе телефон взяти. Візьми в мене телефон. Щас прийду, візьму. А далі все одно сипеться. Це добре. Ну, навіть більше. 501 700. Чи вже під кінець повний? Залужний там щось заяву зробив. Яку? Він іде Так, в значить, я президенти? зачитаю вам. Подожди, Валерій Я тобі код Залужний. напишу. Там же ж просто його, там же ж був телеграм-канал офіційний, його називався Головнокомандувач Збройних сил. Тепер ось його буквально сьогодні просто поміняли на Валерій Залужний. І ось цей допис 2043 вийшов. Дуже свіже. Для мене велика честь отримати звання Героя України, честь і відповідальність, які я відчуваю перед кожним захисником і захисницею України, незважаючи на те, що зараз не обіймаю посад. Це ваша нагорода, бо саме ви справжні герої. З відданістю і вдячністю служу і служитиму українському народові. От Добре. все.
І от поки ми рухаємося до завершення, ну у нас час ще є, але хочеться все встигнути, і потім ще й визначитися, хто переможе ці гільзи. Америка, у нас наступний розділ, Влад. Америка мінлива, непередбачувана та ненадійна. От, і тут ми вже з денної студії візьмемо шматки, і про це треба наголошувати, бо ми в напруженості тут в Україні. Про це буде в USA Plus V, яка вийде завтра на нашому каналі, а сьогодні прем'єрний показ у них там на радіо UA Чикаго, але це вже у нас буде глупа ніч. Сенат США зробив крок до надання Україні чергового пакету допомоги. Законопроект, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, набрав необхідність кількість голосів. Під час процедурного голосування за проголосували 67 сенаторів, проти 32. І це шальки Терезів вчора вагалися, там не було спочатку одного голосу, потім було 60. Результат прекрасний – 67. Тепер лишається, як ти кажеш, тримати кулачки. Тепер у сенаторів є 30 годин на дебати, під час яких вони повинні ініціювати ухвалення закону. Якщо вони цього не зроблять, за 30 годин буде нове процедурне голосування. Якщо законопроект пройде Сенат, то надійде до Палати представників. За задумом лідера більшості демократів у Сенаті Чака Шумера, виокремлення із законопроекту чутливого для республіканців питання кордону дозволить провести його через Палату представників. І Вашингтон розглядає кілька альтернативних варіантів постачання озброєнь Україні на випадок, якщо не вдасться досягти угоди про фінансування у Конгресі. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Бач, ми посилаємося теж уже на джерела на Нью-Йорк Таймс. Одним із варіантів є те, що країни Євросоюзу платитимуть за американську зброю, яку Вашингтон відправлятиме Україні. Інший спосіб передбачає комплексний обмін озброєннями з третіми країнами для здійснення поставок зброї Україні. Однак в американській адміністрації визнають, що на горизонті немає нічого, що могло б зрівнятися з міццю нових асигнувань Конгресу. Пише видання. Аргумент про те, що Захід повинен дати відсіч Росії в Україні, щоб завадити її напасти на одну з країн НАТО, починає втрачати свою переконливість у Конгресі США. Йдеться у статті. Отака історія. Мирослава Гонгадзе там сказала сьогодні в денній студії. Ви подивіться запис денної студії, бо я його скіпнув, щоб зекономити час. Ми і так перебираємо і вже летимо до наступної теми. Вона весела. Вона весела, тому що там два дурака зустрілися. Карлсон відпрацював ротом ПУ, називається. І про що йдеться? Що приїхав цей, як його звати? Такер Карлсон, так? Карлсон. Так, Карлсон. Ну, всі там почали згадувати про Карлсона, який живе на даху. Карлсон Такер. От він приїхав і набрав у ПУ, я не знаю чого, повну валізу від ПУ забрав. Одного свого інтерв'ю, там 2 з гаком години, не у всіх вистачило терпіння його подивитися, а я звернув увагу на один цікавий момент. Отдавали как раз вот коллаборационистам, которые с Гитлером сотрудничали. Вот отсюда вот эта жестокая резня польского, еврейского населения, ну и русского тоже. Во главе стояли лица, которые хорошо известны, Бандера, Шушкевич. Вот именно этих людей сделали национальными героями. Вот в чем проблема. Ну і тепер дуже швидко і про смішне. Тут не будемо коментувати. Значить, він згадав Шушкевича. Я хочу показати для Путіна раптом, там хай передасть хтось йому голубами, як виглядає Станіслав Шушкевич. Так, Станіслав Шушкевич покійний, це перший, і, в принципі, голова парламенту Незалежної Білорусі. От. Його поховали, обгорнувши його труну у біло-червоно-білий прапор. Отак виглядає Шушкевич. Роман Шухевич, якого, можливо, мав на увазі Путін, ну, він же плутає там прізвище казахського президента і не може запам'ятати. Запам'ятайте, Роман Шухевич, герой України, виглядає так. Про Бандеру щось говорив ПУ. Про Бандеру, що він, значить, різав там поляків, євреїв і русських. Бандера був дуже мила людина. Подивіться, як він пускає мильні бульбашки 1951 рік. Фотографія. Правдива. Це Степан Бандера. Теж герой України.
пускає мильні бульбашки. В принципі, він нікого не різав, він, в принципі, і не стріляв ні в кого. Він був в концтаборі, а потім в еміграції в Мюнхені, де був вбитий агентом НКВС чи яких там. І меми народилися одразу. Це так, для підняття настрою, коли ми вже зібрали необхідну суму, 500 000 з гаком. Карлсон. Вот как оно было. А потом Украина. Как, нападет? А я в одной ночнушке бегу в штаб. Ну, це... От. Наконец-то об этом узнают в США, каже Карлсон. От. І як виглядав стіл, значить, правдивий стіл під час інтерв'ю Путіна Карлсону. Ти не дивишся, так? Я твою реакцію чекав, що ти будеш реготати, ну ні. Ну, хай глядачі порегочуть. Ну, і там зробили ще відеомем на те, як Путін... Ну, в принципі, все не смішно, але там головний наратив був, Путін казав Карлсону, що щоб закінчити війну, треба перестати постачати зброю в Україні. Тому для нас це важливе питання. Тобто, це, знаєш, тільки не кидайте мене в терновий кущ, що називається, в терен, не кидайте мене, кричав кролик для того, щоб врятуватися. Знаєш, так і цей. Не треба постачати зброю. Ми просто їх тоді побиваємо, не буде України, і війна скінчиться. Оце його позиція. Ми це розуміємо, так? От. Так що зробили, бо Путін там вже історик, і Карлсон теж історик, виявляється. А Путін великий, ну, самоучка історик. І він там вже Україну зробив не Ленін, поляки придумали, ну це таке. І він почав там щось з Богдана Хмельницького, там листи передавав Карлсону. І багато, маячні, як завжди наговорив, абсолютної маячні. А, що в Зеленського тато воював, що він ветеран, а тато народився в 47-му році. Це з історії, знаєш, як мій тато в танку горів. Ну і далі дивимося відеомем, як Карлсон запитував про те, що він може сказати, що Америка намагалася напасти на Росію, що вони через це напали на Україну. Смотрите. Давайте мысленно перенесемся в Архей, самую древнюю эпоху, отмеченную наличием жизни. Она началась 4 миллиарда лет назад и продлилась около 1,5 миллиардов лет. Так можуть завести. Це я зрозумів, це смішно реально. Я старався на цьому. Дивіться. Що? Я не дивився, але багато ці нарікань було, ну як не зауважень, звертали люди увагу, які це дивилися, що він багато в якісь там історичні моменти опускався, щось оце мем на тему. Ну, дуже шикарно. Так, давайте тепер визначати власника гільзи. Влад, ти ж пам'ятаєш, що там 100 – це мінімальний, але враховуємо там і 40 тисяч, які були поставлені на більший, так? Там же це є? Так, так. Це враховано, щоб ми справедливо це робили. Щоб не тільки хто по 100 поставив, а ті, хто ставив тисячами. Правильно? Ну, так, ті, хто по 100. Що? Ну, ті, хто поставили по 100, вона зараз саме розіб'є на частини. Ну давай, щоб це було точно. Ось, бачиш? Ну тут частинки є, ті, хто по 100. Ага. І? Аж це ще не завершити один крок до кіно. Ну хто ж ця людина? Назар аж прилип, ви бачили, як він. Хто? Світлана С. Тепер Світлана має в додатку дати дозвіл на передання нам контактних даних. Світлана С. Так, це перший переможець. Так, це перший. Тепер, ну, друге місце, ця ж друга гільза. Ми ж обіцяли, що буде 2 гільзи, тобто буде перше і друге місце. Так ти в кадрі показуй це, що ти робиш, щоб люди бачили.
Та всі замовкли. Хто? Руслан Рац. Руслан Рац. Руслан Рац? Так, Руслан. Руслан Рац. Руслана, вибачте, це Руслан Рац, це наша глядачка, я точно знаю. Ну що, Руслан, до вас їде. Хоч я вас особисто не знаю, знаю тільки вашу доньку особисто. То до вас їде оця от ваза. Ну, я її бачив один раз, тільки доньку. От, так що у нас переможці визначені, я вас вітаю. Будемо наступного тижня вже оголошувати новий збір. На цьому ми зібрали 504... Стоп, секунду. Світлана Сірко в чаті пише, що в тебе є контакти. А, Світлана Сірко? Ну, якщо це Вітання, Світлана. Світлана Сірко – це наша мама Світлана з Дніпра, яка нас забезпечувала завжди в офісі і побутовою технікою, надсилала всі посилки. І от вона в останні вже хвилини кидала, я бачив гроші, Світлана Сірко. Ну що, тоді ми оцей торшерчик, далі він буде, і там вже буде інший розіграш. Зараз ми його робити не будемо. Артеме! Ну що, Артем вийшов на зв'язок, Щербаківський. але йому не всі підуть гроші. Я просто хочу попередити, тому що нам треба перекрити ще частину попередніх. Ми не домовлялися про суму 500 000, це ми самі визначили. Артем тоді на зв'язок не виходив, я хотів з ним порадитися, скільки. Але все одно, може вони вже зібрали ті 3 мільйони гривень. Ми все одно досипемо туди. З ним треба порадитися. Так що все одно це все йде на ЗСУ, для вашого розуміння. Все, на цьому можемо закривати сьогоднішню програму з успіхом, вітаючи Переможців. Так, переможців. І всім вдячні безмежно. Володимир робить, Підгорний, ми Артема не такі намахали. справи. Якщо ви будете так хамити, я вас зараз просто запхаю в бан. Майте совість. Блять. Оце, блін, ефір закінчили. Клас. На Так. емоціях, як ми любимо. Супер. Всім гарних вихідних, без- тихої ночі і мирного неба. І далі я вже пішов записувати USA Plus UA. Слава Україні! Героям слава, а на кінець хочу сказати, що там ще вже в прямому етері іде на Скрипін.ua про музей, який може змінити ваше життя. Ось так от дуже голосно все звучить, але правдиво. Дякуємо.